На окупованих після 24 лютого територіях Луганщини російські війська організовують кілька ліній оборони. Перша в районі Сватового. Там рашисти в селах окопують техніку та облаштовуються самі. Та вочевидь нервують, бо часто курять. І все починає вибухати. Одна воронка там і вторая. Одна від одної 4 метри. У районі Старобільська окупанти підвезли комплекси С-300. Вони для повітряних цілей, але росіяни ними луплять по цивільних об'єктах на землі, завдаючи максимальних руйнувань. Вночі С-300 летіли у бік Донеччини. Під обстрілами і звільнена Білогорівка. Хоча від села лишилася хіба що назва. Усі будинки окупанти розбомбили. Мобілізація у терористичний ЛНР у розпалі. Щойно чоловіки з'являються на горизонті, опиняються в автобусі, який усіх везе у військкомат. Перевдягатися і далі на фронт. От газелька і вон два. Стоять маска. Я з перших днів звертався до людей, щоб вони евакуювали, щоб вони виїжджали. І особливо до чоловіків. Як ми бачимо зараз, всіх чоловіків мобілізують в армію. І в них величезні шанси зараз загинути від якраз куль українських солдатів, тому що на них будуть наступати ворог. А те, що ця людина була вчора водієм і її змусили піти в армію, ну на ньому ж це не написано. На Донеччині в окупантів палала бавовна в захопленні Ясинуваті спричинила потужний вибух на залізничному вузлі. Місцеві мешканці повідомляють, що на станції стояли ешелони з бронетехнікою росіян. Слов'янськ напередодні обстріляли ракетами. Вирви тут двометрові. Проте жертв та постраждалих вдалося уникнути. Терористи з Росії вкотре обстріляли Часів Яр. Суперточні рашистські ракети і цього разу прилетіли в суто невійськові об'єкти. Зруйнована музична школа, дуже суттєво пошкоджено приміщення бібліотеки. Також в цьому приміщенні знаходився центр надання адміністративних послуг. Приміщення музичної школи знищено вщент. Це бібліотека, це музикальна школа. У нас тільки-тільки був капітальний ремонт. Тут такі колосальні средства ушли на цей ремонт. Все, все, що маємо. Жалко до безумія. Ну, що маємо. Відремонтуємо, зробимо, будемо працювати. Під російськими обстрілами була Бахмутська громада, Торецьк та Орлівка. Убили 4 цивільних, 1 поранили. Зруйновано міст, пошкоджено 11 будинків. Убирав під'їзд, і воно як шарахне, і всі стекла повилітали. Пробило 2 стекла в залі, в зальній кімнаті, ударилося об стінку, вибило штукатурку і вилетіло аж в коридор на ковер. А ви де були в це время? В це время я біжала у підвал. У Торецьку росіяни пошкодили двоповерховий будинок, магазин та інші будівлі. Загинуло 2 людей, 5 поранено. Є влучання ракетою в 9-й поверхівку. Рятувальникам вдалося витягти з-під завалів 19 людей, серед яких 2 дітей. Щастя, що більшість мешканців евакуювалися. Також напередодні росіяни зруйнували нову амбулаторію в Орлівці. Я только стал засыпать, чувствую, как земля летит. Глаза открываю и вижу, окна полетели, дверь упала. Говорят, под окнами нежелательно спать, но вот как раз то, что я сплю под окном, как раз меня это спасло. Безперервно вели обстріли на Донецькому та Горлівському напрямках. Ой, ужас, ой, ужас, ребята, как это страшно, все это страшно, зачем? Мы же никого не обидели, Донбасса, все, никого. Я хочу, щоб мир був на землі, на всій Україні. Єдині, хто проривається до міст та сіл уздовж лінії фронту – військові та поліцейські. Зараз у нас поліція робить як лікар, пікар і аптекар. Тобто всі функції на вас? Всі функції виконує так. За пожежників, за швидку медичну допомогу. Власне кажучи, супутно зі своїми прямими обов'язками. Евакуація нині під обстрілами та під вірші Лесі Українки. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись жити хочу. Це уривок контраст Пансперу. Без надії таки сподіватися. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.